Святославу Посохову 7 років. Хлопець родом із Харкова. У 2022 році родина переїхала до Тернополя. За словами Катерини Посохової, син любить читати, тому постійно беруть книжки з бібліотек. Коли прийшли до обласної бібліотеки для дітей, працівниці повідомили, що видадуть книжки під заставу 600 гривень. Перший раз ми туди прийшли 3 квітня. Записалися, все без проблем, нам завели читацький квиток, і далі ми пройшли до читацької зали. Власне, запитали, чи можемо ми оглянути, що можна взяти. Нам сказали, так, будь ласка. Але ви впевнені, що вас влаштують наші правила? То ви зараз, кажуть, книжки оберете, а правила потім не влаштують. Ну, я думала, це якесь таке формальне запитання. Кажу, ну, дитина, власне, вже була відвідувачем бібліотеки, завжди все влаштовувала. Кажу, ну, добре. Зрештою, Святослав обрав 2 книги. Нам їх записали в формуляри, після чого сказали, з вас 600 гривень. Ну, я щиро здивувалася, тому що я зовсім не зрозуміла, про що мова, про які гроші йде мова. Сказали, кожна книжка має бути, ну, за неї має бути застава 300 гривень за кожну книжку. Тобто ви можете взяти до 5 книг, за кожну залишити по 300 гривень застави. За словами Катерини Посухової, гроші під заставу вони не вносили. Жінка каже, коли прийшли віддавати книжки 16 квітня, ситуація повторилась. Ми тільки заходимо, і бібліотекар при виді нас одразу каже, маєте на увазі, більше книг без застави ви не отримаєте. Ось напис на вашому формулярі. Книг без застави не давати. Жіночка сказала, ми не зможемо давати вам книги без застави. І це написано дійсно на вашому документі. Це написано на нашому формулярі. Не вам, просто, звичайно, сказали нам. Відмітку зробили правильно. Відмітку зробили. Ми на всіх формулярах, які тих, хто приїхав до нашого міста, робимо позначку. А чому? Тому що ми здаємо звіт по внутрішньо переміщених особах. Офіційні звіти. І для цього, для звіту про кількість переміщених осіб ви робите позначку про те, що книги без застави не видаєте. В тому справа, що книги під заставу ми видаємо для того, щоб зберегти наших працівників від того, щоб вони потім зі своєї зарплати не оплачували ті книги, які люди тимчасово приїхали до міста і повезли їх далі або залишили десь тут, а ми і не повинні. Директорка обласної бібліотеки для дітей Надія Новіцька розповіла, які книги бібліотека видала читачу. Перший раз, коли завітали до нас Святослав з батьками, вони отримали ось таке видання і ось це видання вони отримали для користування. Безкоштовно. Також Катерина Посохова розповіла, що у бібліотеці їй сказали, нібито її син може пошкодити книжку. Стоїть дитина моя і кажуть, от він може написати в книжках «Слава Росії». А ваші взагалі, знаєте, скільки книг у нас потягли ваші? Я кажу, які це наші, по-перше, ми ж всі, я наче українці, всі рівні, всі однакові. А по-друге, ні, він не може написати «Слава Росії», з чого б це він таке робив? Надія Новіцька цю ситуацію прокоментувала так. З 2014 року ми мали різні проекти з ВПО. І жодного разу з 2014 року до нас не було ніяких претензій з боку будь-яких відвідувачів, чи дорослих, чи дітей. І знову ж вони, це постійно ця тема отак крутилася, що ви яка до нас так відноситеся, ви нетолерантно до нас відноситеся, і тоді. В тому випадку був наведений приклад, який трапився в стінах нашої бібліотеки, був наведений моїм заступником приклад про те, що рік назад наша читачка з нашої бібліотеки, яка також ВПО, принесла нам здати книжку, і в цій книжці було написано «Смерть Україні, слава Росії, слава Путіну» і там інші вислови. Ми коли стикнулися з такою книжкою, ну, звичайно, ми були здивовані, шоковані і це все. Але ми не цей приклад, цей факт ніде не озвучили. Ми цю дитину ніяк не про неї нічого не заявили, ніде нікому. Ми, якась, тут її не зробили ніяких неприємностей. Ми просто, моя заступник разом з працівником цього відділу, який обслуговували ту дитину, пішли в 4-ту школу, де навчається ця дитина. І повідомили вчителям, показали цю книжку. За словами Надії Новіцької, правила бібліотеки передбачають заставу, якщо книга знаходиться у фонді бібліотеки та вважається цінною. Ця послуга передбачена законом України про бібліотеку і бібліотечні бібліотеки і бібліотечну справу. Там
стаття 20. Вони не зрозуміли цієї послуги, вони зрозуміли, що ми від них просимо гроші. Вони захотіли взяти книгу, ми їм надали цю книгу. Але в той же час в бібліотеку приходили відвідувачі, які здавали і брали книжки. І от в них виникає питання, а чому ви з них не берете заставу? Ми їм пояснюємо, що не всі книги в нас підлягають заставі. І ці читачі, які здають ці книги, вони не є цінними, вони не є тими, які підлягають заставі. Адвокат Віталій Скиба ситуацію коментує так. Кожна бібліотека встановлює свої правила, але вони мають відповідати одним стандартом, мінімально. І ті типові правила, так вони називаються, типові правила користування бібліотеками в Україні. Вони затверджені наказом Міністерства культури і мистецтв України номер 275 від 5 травня 99-го року. І в тих типових правилах, які є затверджені, знову ж таки, наказом Міністерства, зазначено в пункті 2.7, що видача додому документів, що користується підвищеним попитом, може здійснюватися під грошову заставу за дозволом керівника. Тобто чітко по тій ситуації, яка є безпосередньо в Тернополі. І цими типовими правилами визначено, що громадяни України, іноземці, особи без громадянства користуються однаковими правами. Наталія Бунчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.